Жителька Сатанова Леся Смолінська готує кутю до Святого Вечора. Каже, за цим рецептом в її родині готують здавна. Сатанові, напевно, відколи я живу, себе пам'ятаю, напевно, що й бабуся моя, і вже потім мама, коли прийшла в невістки, і ми от готували по такому рецепту. Розповідає також про інгредієнт, який неодмінно додають до страви. Обов'язково халва. Чому халва? Тому що вважається, що халва – це є поминальна їжа, так? І завжди, коли люди вже закінчують вечеряти, так, зі столу вони можуть зібрати все. Тільки залишити кутю з халвою і пару ложок для тих з сім'ї, хто вже помер. Рецепт не важкий. Береться пшениця, воду стараємося набирати, ось така пшеничка наша, воду ми стараємося набирати з самого ранесенька і заливають нею пшеницю. Пшеницю ставлять в піч. Ну, якщо немає печі, зараз у нас все на газ. І бажано, щоб дуже зерно не мішати. Через те, що кажуть, якщо будемо мішати зерно, тоді пшениця в полі виляже, коли вже буде врожай. Коли пшениця звариться, каже Леся, до неї можна додавати всі інгредієнти. Тут до куті входить на мак. Обов'язково. Горішки, ну, це знаєте, як хто любить. Хтось дає, хтось не дає, але ми завжди в сім'ї свої даємо. Родзинки, до речі, я їх теж зараз залию готовим кип'ятком. І в цій макітрі кутя має бути вже за святковою вечерею, за святковим столом. Сюди ми подрібнемо нашу халву. Кутя готова, ще така досить гаряча вона. Ми її теж кидаємо сюди, кидаємо тепер мед, горішків теж можна більше, ось так, і родзинки, це кип'яточок, і так ми її заливаємо, і зараз будемо перемішувати нашу кутю. Ось готовенька, гарненька кутя. Директор Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Андрій Клименко розповідає, цей рецепт куті наразі є найстарішим в області. Біля 150 років саме цьому рецепту. Цей рецепт, каже Андрій Клименко, надали в цьому році Українському центру культурних досліджень. За його словами, такий склад куті з-поміж інших регіонів України притаманний саме Хмельницькій області. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.